Всім привіт! До моєї колекції попала така ретро-платівка, пластинка, як колись казали. Темою цієї пластинки є творчість Софії Ротару. Тут є українські мелодії. І, звичайно, на мові ворога. Є такі мелодії деякі на рідній мові молдавській. Зараз я продемонструю пісню «Водограй». Він їй дарує їм осіння сна, а ми зіграємо на струнах оки.